Хто з українців зараз може виїжджати за кордон, отримати статус біженця та тимчасовий захист, зважаючи на стать та професію людини? Таку тему нам запропонував один з наших глядачів. Отож, ви просили, і ми, звісно, розповідаємо. А я нагадаю, що ви теж можете написати у коментарях, що вас цікавить, і, можливо, саме ваше питання стане темою для наступного нашого випуску. Підписуйтесь на канал «Першої візи», і ми розпочнемо. Одразу нагадаємо, що по відношенню до жінок та дітей до 18 років ніяких обмежень на виїзд немає. Теж стосується чоловіків старше 60 років. Ці групи можуть вільно їхати в Європу та отримувати прихисток та роботу. А от з чоловіками від 18 до 60 ситуація складніша. Особливо, якщо ви плануєте виїзд не через стан здоров'я чи сімейне положення, а завдяки своїй роботі. Наразі за кордон можуть потрапити представники дуже обмеженого кола професій. Це волонтери, які їдуть за необхідним для військових обладнанням. Військові, що прямують на навчання, представники шоу-бізу та спорту, які виступають за кордоном, водії-міжнародники та моряки. При цьому всі вони зобов'язані мати документи, що підтверджують можливість виїзду, а також повернутися в країну у визначені терміни. До речі, якщо ви працюєте за кордоном і хочете допомогти рідним, близьким чи Збройним силам фінансово, то допоможе в цьому сервіс TransferGo. Це швидкі та надійні перекази з європейських банківських карток на українські. Переходь за посиланням під цим відео і допомагай найдорожчим людям прямо зараз. Якщо ж ви завдяки професії виїхали за кордон, то в декого може виникнути питання, чи маю я право залишатися і працевлаштовуватися вже в Європі? Практично так. Але існує декілька але. По-перше, мало ймовірно, що ви зможете отримати тимчасовий захист, адже його надають лише вразливим категоріям, а здоровий дорослий чоловік до них не належить. По-друге, буде важко отримати статус біженця, бо його надають лише тим, хто переслідувався на батьківщині, а це ще треба довести. По-третє, через порушення термінів перебування за кордоном вас можуть звільнити з місця роботи, а аналогічну посаду в Європі ніхто не гарантує. І по-четверте, скоріш за все, ви матимете проблеми на кордоні при поверненні, коли надумаєте повертатися в Україну. Що стосується депортації, то про неї говорити важко. Бо чи зможуть депортувати до України в такий час – це ще велике питання. Загалом, якщо ви маєте якісь запитання стосовно легалізації чи перебування за кордоном, зверніться до нас через ручні для вас месенджери, і ми вас проконсультуємо. Посилання на них в описі під відео. А як давно ви перебуваєте за кордоном? Що вас турбує в тій країні, де ви зараз знаходитесь? Пишіть у коментарях, а також поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Перша віза – про життя та роботу за кордоном.